Місто Мелітополь, Запорізька область. Населення майже 150 тисяч людей. Ворог зайшов у місто 26 лютого. Повністю окупував Мелітополь 1 березня. Марина, 42 роки. Двічі покидала домівку через окупацію російськими військами та починала життя з нуля. У 2014 році жінка з родиною виїхала з Донецька до Мелітополя, а у 2022-му її знов застала війна. І це її історія. У нас якби було дві війни. Початок був в 2014 році, бо ми з Донецька. Там була більш така лайтова версія, бо ми виїхали раніше. Ну, купили будинок в сільській місцевості, і якраз от перший раз воно застало нам там. Ми думали, що це буде на літо, якби, ну, речі були при нас, документи, діти, все-все. Якби то приїхали відпочивати. А потім вже це затягнулося, ми зрозуміли, що повертатися, ну, не буде куди. Почали волонтерити, долучилися до волонтерської ініціативи «Донбас СОС», почали приймати перших переселенців, які їхали з Донбасу. Ну і якби нам в травні дзвонили і казали, щоб люди виїжджали, але ніхто, ну, не вірив, що це буде така повномасштабна подія, що, ну, ми лишимося всього одного разу, якось так, бо там був бізнес, там були рідні, знайомі. Кожного дня ми чекали, що ми повернемося. Повернемося, повернемося, повернемося. І цей час затягувався, і ти розумів, що треба йти як-то далі. Громадська діяльність затягнула, волонтерська діяльність. Ми почали якось оселятися на місцевості. В той день був, як би сказати, і очікувано, що щось буде, бо була напруга ще з 20 лютого. Нам зателефонували знайомі і, ну, прямим текстом сказали: «Маріна, забирай дітей, речі і просто виїжджайте». А мой чоловік, він працював далекобійником, якраз їхав до Болгарії командировку. І я почала з ним розмову і кажу: ну, ти виїжджаєш, і от до мене поступила така інформація, що війська стоять під кордонами України, по всім кордонам, і що така напружена ситуація, що треба виїжджати. Він каже: та ну, Маріна, ти що, 9 років, ми якось жили, ми вже якось почали нове життя, я не хочу до цього повертатися, бо це боляче, і, ну, я не вірю, що таке буде. І він поїхав. І ми осталися. Ми на той час знімали житло в Мелітополі. Якось збирати речі там, або була просто якась напруга. От щось вітало в повітрі таке, що ти розумів, що щось станеться. І коли 24-го ранку у нас два городка почали, ну, як перше бомбардування, то, ну, дуже перелякалися, бо ми не розуміли, що почалося. Це був ранок, це було, ну, десь 4-та ранку. І я ж, ну, з чоловіком не могла телефонувати, ми переписувалися в телеграмі, і я, ну, перші ті якісь новини, які отримувала, я йому перекидала. Він каже: та ну, то що, та то фотошоп, та то хто-то знущається, та не може такого бути. З дітьми зразу ми, ну, почали розмови, що треба, ну, зібрати речі, які швидко пішли, подивилися на наш підвал, куди ми зможемо бігти, якось там, ну, якісь кроки почали робити, бо ми, ну, якось, я ж говорю, ота напруга, вона нас дуже перелякала. І тому що чоловік далеко, ми виїхати, ми розуміли, що я, троє дітей, у нас ще собака велика, ну, це дуже буде так складне, і опять куди бігти. Ну, вже це було першого разу, і другого разу ще все зібрати, ну, якось, ну, не вкладалося зовсім в голові. Від нас це було недалеко, бо ми якраз жили в тому районі, і ми, ну, було дуже чутно. В нас вилетіла ота газова хвіртка, яка стоїть, вона просто вилетіла. І у мене дитина стояла в коридорі, і вона, і він прибігає і каже: мама, мене хтось так штовхнув, що в мене аж плече болить.
я їх зібрала, кажу, давайте так, що от наші речі, ну, там ми взяли по одній сумці, там з їжею, з водою, і, ну, добре, що в нас підвал був на першому поверсі, але ми дуже багато часу витратили на те, щоб їх вообще почали відкривати, бо теж була така напруга, що вроді от воно тут, а ти прибігаєш, а ну, воно все закрито. І почалися вибухи, десь на другий день я виглядаю вікно, бачу, що, ну, знаєте, от хто в контру грає, бо там оці чоловічки, вони просто біжуть, але вони біжуть не на екрані, ти розумієш, що це вживу, що це якась атака, яка, ну, якби кіно, те, що ти бачив на екрані, якісь там бойовики, от воно в житті, і ти не розумієш, що робити. Зразу ж я дітей забрала від вікон, я зрозуміла, що щось, ну, вже сталося таке страшне, бо вже поїхала техніка, от цей гуркіт пішов, почалась якась стрілянина, перші дні було захвачене СБУ в Мелітополі, потім була стрілянина, коли обстріляли больницю, і, ну, от це перші три дні, ми практично кожну хвилину чекали на вибухи, на те, що ми будемо, ну, знаходитися в тому підвалі. Люди побігли до підвалів десь на другий, на третій день. Був такий вибух, я ж кажу, що ми вийшли, і от ми бігли з третього поверху, і ми добігли до першого поверху, вже пішла хвиля, ну, та вибухова хвиля, і я просто відкриваю двері з під'їзду, і я просто толкаю дітей до підвалу, говорю, біжіть швидше, бо вже по нас, ну, та хвиля пішла. І я навіть не знаю, бо ми, якщо б не люди, які підхватили тих дітей, затягли нас до підвалу, і я забігаю, і я навіть не бачила, що я роздряпала собі ногу, просто на якийсь там гвоздь торчав ти чи що. Я навіть не зрозуміла, що в мене поранена нога. Я це зрозуміла на другий день, бо ми весь вечір і, ну, практично сутки ми сиділи в підвалу, зв'язку не було, я, ну, якісь умови в підвалу теж не було, була ця грязь, ми, ну, змогли тільки достати туди води. Їди було багато, людей з сусідніх під'їздів, було багато дітей, там, ну, десь 20 чоловік, ми сиділи у тому підвалі, дуже було плохо дихати, бо ота пил, ну, вона підіймалася у повітря. Люди дихали, і ми задихалися, і треба було виходити на двір. Але ти розумієш, що ти не розумієш рівень тої небезпеки. Ну, дітей ми не пускали, десь були автоматні черги. І ти не розумієш, можна вийти, не можна вийти, що буде далі, як оце, ну, ми досиділи до ночі, були такі поштові скрині, вони були в тому підвалі, і діти просто сиділи і спали на тих поштових скринях. І оце перші сутки, це було дуже страшно, і, ну, я ж кажу, що було даже страшно не за себе, а за дітей. Ну, і ти розумів, що, ну, от що далі, ну, от як далі. Інформації немає, зв'язок, його просто не було, бо там, я не знаю, може, ні якісь засоби там, ну, бо ми потім вже так проаналізували, що якась була атака, було переміщення техніки, то просто гасили зв'язок. Ну, ти не мог навіть отримати інформацію, що відбувається навколо тебе. У нас так сталося, що в Мелітополі на треті чи на четверті сутки всі 11 АТБ, які були в Мелітополі, їх просто, ну, бомбанули, або я не знаю. Ну, я думаю, що це була якась теж або замова, або диверсія, бо, ну, не може в одну ніч, ну, це не пройшов місяць, це пройшли перші дні цього, якби, оточення, і всі АТБ за одну ніч просто винесли. І ти розумієш вранці, що ти не знаєш, яка ситуація, але головне, що ти навіть не зможеш щось піти купити, бо ці магазини, вони всі розтрощені. Бердянські зразу розтрощені були магазини. І ти виходиш, я ж кажу, це були четверті сутки, і я йду по вулиці, людей немає.
І ти озираєшся по сторонам, бо ти не знаєш, яка ситуація навколо тебе. Ти можеш йти, це безпечно, це небезпечно. Я вийшла, сказала дітям, що я буду дуже швидко пересуватися, щоб мені не телефонували ніяких і ні в коєму випадку не підходили ні до дверей, ні до чого. Я не знала, повернуся я до своїх дітей чи не повернуся. І я дійшла до перших магазинів, бачу, що все розтрощено, що я не знаю, як я зможу купити продукти, не зможу, бо ми жили якби достатньо так безпечно, як я кажу. І ми не робили купівлі, як наші бабусі або там дідусі, там мішками, нагода. Бо всі розуміли, що є магазин, коли в тебе щось закінчилось, ти пішов і купив. А тут нема було де купити. Я захожу, я бачу величезну чергу, чоловік, мабуть, 70 стояло і просто розмітали все. Саме дешова пачка вермішелі стоїла 75 гривень. Полки магазинів пустіли, бо печиво розібрали, і ціна от вона моментально повишалася. І в нас там недалеко був хлібозавод, і я бачу там чергу, а холодно, як сьогодні, мабуть, було дуже холодно, я в літніх кросовках. Я стою, я розумію, що я просто зараз замерзну. І ми стояли за тим хлібом 3 години. І видавали по 3 буханки, самого дешевого було по 16 гривень кирпичики. А потім вже така, думаю, якщо нам треба буде щось їсти, то я буду той хліб різати на якісь кубики, ми будемо його сушити, в нас буде сухарі, ми хоч не зможемо почути той голод, який може статися, бо в нас немає їжі. Це, мабуть, було саме таке страшніше. І потім я повертаюся і бачу, що йдуть військові. І я не знаю, що мені робити. Мені бігти, мені падати, мені там, яка буде реакція на те, що я йду. Йдуть от ці військові з автоматами, і я їх бачу, як вас бачу. І я не знаю, як це було зі сторони, але я зробила такий вигляд, що я не повна розуму. Я йду така, сміюся, а мене всю тіліпають, бо я не знаю, що буде далі. Дійду я додому з тим хлібом, чи мене зараз розстріляють прямо тут. Вони так подивилися і пройшли, якось там своїми ділами були зайняті. І ти такий, вроді, якби тебе попустило, але у тебе нервовість, що ти зжимаєшся, як мені психологи сказали, що всі емоції, вони стали як заморожені. Ти от, вроді щось відбувається, але твоя психіка настільки перенапружена, що ти розумієш, що, що це вроді як кіно, да? Ти там, такий, то не про мене, хтось там, десь, як-то, то не про мене. Дуже було тяжко першу неділю, бо продуктів практично не було. Ціни зразу злетіли і все, що можна було привезти, почали везти з Криму. Бо на Запоріжжя зв'язку теж не було, і всі поставки, всі гуманітарні грузи, вони зразу перехоплювалися. І практично, люди розпродавали те, що було, а так, як у нас, я ж кажу, що всі крупні магазини, де були склади, їх зразу розтрощили, то була напруга з продуктами. З перших днів почалися дуже великі протести, люди виходили і там кидалися і на техніку, і виганяли їх, і там, кричали, що все, окупанти геть, це наше місто. Багато виступав мер, який сказав, що там місто захоплено, але наша влада з нами. Люди виходили на мітинги. Я ж кажу, що це дуже швидко так стало присікатися, бо навіть якщо біля магазина стояло більше 5 людей, то зразу під'їжджали люди з оружієм і казали, або розходьтесь, або там, ми будемо стріляти. Перші провокації були, коли почали дійсно стріляти по людям, ніхто цього не очікував, знаєте. Коли почали пропадати активісти. І потім когось знаходили, а хтось дуже довгий час був в полоні. Когось вивозили десь в полі, висаджували, дівчата, там, хлопці поверталися своїм ходом. Почались, я ж кажу, обшуки. І це теж давало якусь напругу, бо коли спочатку, люди розуміли, що вони можуть на щось повліяти, і до останнього активісти були. А потім вони просто стали більш закритими. Не було такої публічності, бо люди вже почали думати про своє життя і що з ним буде, коли їх просто заберуть.
ти йшов і ти не знав, ти повернешся чи не повернешся, яку квартиру сьогодні будуть обшукувати, хто з друзів зникне або там, ну, щось станеться. Дуже багато було пресінгу підприємцями, які просто там, ну, забрали подружжя, яке працювало самі, да, і вони там надавали якийсь безкоштовний хліб, да, і к ним прийшли і їх забрали. Напруга була, і люди, які були самі такі активні, вони почали, ну, просто зникати, їх кудись вивозили, ну, почалися обшуки по квартирах, всі люди не знали, що їм, ну, чекати далі. Були ті, звісно, ті, хто раділи, тому що, ну, перші запити були, ну, особливо тих, у кого нічого не було, да? Коли почали просто вскриватися магазини, людям запропонували, ну, хочеш працювати, ну, окей, йди к нам в адміністрацію, пиши заяву, там, ну, ти станеш підприємцем, возі продукти з Криму, там, займайся якоюсь діяльністю, там, залучалися вчителі, там, медики, ну, всі тільки працюйте, буде все добре, бо ми вас зараз освободимо, у нас буде нова, ну, якби реальність, нова держава, яка вам там надасть всі вимоги для того, щоб ви були щасливі. І багато людей, ну, якби сказати, що вони вибирали і вони підтримали цю владу. І я ж кажу, що ті магазини, які були просто розтрощені там, і люди просто заїжджали, все викидали, і все, ми нові власники, ми такі класні. Але, ну, це теж був такий невеликий процент, процентів 10, мабуть, 15 було. Дуже багато людей поїхало до Криму, бо, ну, не було альтернативи і почали везти продукти з Криму. Нам ще, ну, якби повезло по зрівнянню з Бердянськом, ну, там була дуже ситуація напружніша, навіть, чим в Мелітополі, що в нас були вокруг села. І це нас, якби, перші дні дуже виручило, бо поїхали селяни і можна було хоча б купити молоко, там, якісь овочі, і вони не стоїли там дуже дорого. Перший ж місяць почалися проблеми з банками, бо все почалося закриватися, перестали роботати термінали для того, щоб там зняти якусь готівку, треба було теж вистаювати там черги, вставати в 5 утра, іти, займати очередь, і ти не знав, тобі не дадуть ту готівку або не нададуть ту готівку. В перший ж місяць приватбанк написав, ну, якщо перший раз я там зняла, допустим, 10 тисяч, да, у мене всі, ну, які там були кошти, я їх зняла, то потім я пішла і, ну, написала чоловіку, що скинь мені кошти, щоб я обналічила, бо я не знаю, що буде далі. І я приходжу до приватбанка, вистоюю чергу, і вони кажуть, а ми не дадимо вам кошти. Я говорю, ну як, ну я вистояла неділю, я ходила кожного дня, я там була, там тисяча какая-то. Вони кажуть, ну у нас обмеження по готівці 3 тисячі гривень на місяць. І все. Ну і ти розумієш, що в тебе гроші є, але в тебе їх немає, бо вони всі на твоїй картці знаходяться. А єдиний банк, який працює, не може тебе їх зняти, бо в тебе ліміт. І почалися обмінники, почали появлятися люди, які за процент просто тобі зробили ту обналічку. Спочатку там було 1.5%, там, ну, максимально я знімала до 10%. І ти розумієш, що ти за свої кошти для того, щоб взагалі вижити, то ти ще потрібен платити, щоб можна було якось, ну, взагалі взяти ті гроші, бо, ну, нічого не працювало. Банкомати не працювали, банки не працювали. Ну, велика інфляція. Місто дуже швидко пустіло. Ми були 4 спроби виїхати. І то, що в нас була ще собака і багато дітей. І це було теж таке, ну, що я розуміла, що в мене немає $250. Ну, за сім'ю мені треба було десь $1000 виложити, щоб вивезти свою родину. Ми зверталися, там, писали, але ти розумів, що, ну, ну, в тебе немає такої публічності, як на свободній території, бо ти не знаєш, кому ти пишеш, кому ти надаєш ту інформацію, хто за тобою приїде. Допустим, я там отримала, ну, написала там звернення, що мені з родиною треба виїхати. І, ну, як би на Телеграм мені якась людина пише, виходь, ми тебе заберемо. Куди заберемо? Хто ти такий? Куди я доїду зі своїми дітьми? І тому ти теж розумів, що, ну,
це ризики, це великі ризики. Навіть поміняти кошти. Ти садишся до якоїсь людини в машину, і він бачить, що в тебе є гроші. Ну, де гарантія того, що все буде добре? Ти постійно от на такій напрузі, і от перший місяць, другий місяць, і ти бачиш, що там, ну, от я ж говорю, всього було 4 евакуаційних рейси, які вивозили людей. Я ж говорю, перший, другий ми не змогли навіть знайти якісь кінці, де можна було це, ну, на третій ми прийшли, але теж там щось, там вже група була, люди почали на тебе кидатися, ті, котрі стояли там, ну, бо вони там записалися, ти не записався, нікому не треба було, твої діти, там якісь твої проблеми, там мужики сідали, хапалися в ті крісла і казали, ми нікуди не підемо, ми теж хочемо жити. Ну, якось ти дивишся, і ти розумієш, що ти не готов вмерти, ну таким якимось диким способом, бо животні інстинкти в такі минути, вони перемагають розум. І виїхати, склавши все знову в одну валізу, це теж дуже тяжко. Бо, я ж говорю, в нас був досвід, він був дуже лайтовий. Ми виїхали до того всього, і ми мали бачити наслідки того, як люди виїжджали з одною сумкою. А коли ти знімаєш житло, ти розумієш, що в тебе якась життя налагоджена, да, там, і ти сидиш, і от я зібрала дітей і кажу, ну, давайте так, одну сумку. От я вам розрішаю взяти одну сумку. А ти розумієш, що не можна життя зложити в одну сумку, бо тобі треба кастрюлі, тобі треба якась тепла одежа, бо ми їхали влітку. І ти умом розумієш, що ти виїхав, і це дорога в один конець, що буде зима, що треба щось і що. А ти не маєш ні грошей, щоб виїхати, ні можливості. І от ці ризики, вони просто наростають. Ми іскали об'яви. Я просила чоловіка перевести мені гроші, тому що я сказала, що, ну, в мене немає такої можливості, що я буду знати, що нас точно вивезуть волонтери. Бо ми, ну, зверталися дуже багато до кого. І, ну, розмовляли, і прохали, але, ну, всі казали, дуже велика, ну, навантаженість, дуже велика небезпека, дуже, ну, обмежені ресурси, то ми не можемо вам надати допомогу в повному обсязі. Ми знайшли об'яву, це був вже третій місяць, і позвонили, і людина каже, я буду везти, ну, свою дружину до лікарні в Запоріжжя, то я можу вас взяти. Ну, ми сказали, що у нас троє дітей, собака. І він каже, добре, але ви за собаку мені ще заплатите. Ми за, ну, как би домовилися за 16 тисяч гривень, що він нас вивезе. Поїхали, доїхали до Кам'янського і попали під обстріл. Ну, якби це був якийсь ближній бой, ми тільки слышали ті вибухи. Постійні, так, що аж здригалася земля. І ми стоїмо, і він виходить з машини, переглядається з жінкою і каже, ви знаєте, ми, мабуть, будемо повертатися, бо дорога закрита. Підійшли військові і кажуть, ну, російські військові, типу, я не розумію, чому ви взагалі поїхали, бо дорога буде закрита ще там тиждень, допустимо, бо йдуть бої. Ми постояли десь цілий день, до вечора, і він каже, ні, ми не поїдемо другою дорогою, ми будемо повертатися. Якщо ви хочете, я навіть не буду з вас брати гроші, що, ну, я витратив час. От, ми поїдемо іншого разу. Якщо ви згодні, то ми повертаємося. Ну, от це от у нас була така спроба, ми повернулися. І ще місяць сидимо, ну, не можемо виїхати, а вже перестають працювати мобільний зв'язок український. Мені треба було брати російську картку, щоб хоча б був якийсь зв'язок з чоловіком. Перестає український інтернет, практично гасилися всі канали. Банки не працюють, ти розумієш, що з кожним днем ця напруга, вона просто вже йде на межі. І якщо зараз, ну, до мене перекриється ще зв'язок з чоловіком, то я розумію, що ми не виживемо. Це вже, мабуть, була остання надія. Я зайшла на форум і просто написала об'яву. Мені відповіла жінка, і вона каже, ну, якщо ви готові завтра виїхати, бо в нас відмінився рейс,
Зв'язок був дуже поганий, я там щось чула, щось не чула. Бо я ж говорю, що був навіть з російськими картками, ти бігала і іскала інтернет або зв'язок, бо ну, це не давало ніякої гарантії, що воно буде працювати. Я прийшла додому і кажу дітям, давайте збирайте по одній валізі своїх ну, самих іграшок. От, взяли сумку з продуктами. І на утро просто вийшли біля дома, і вони мені кажуть, мама, під'їхала машина, ми їдемо. І коли я побачила ту машину, ну, ну, у мене були такі дуже великі переконання, що ну, це були звичайні «Жигулі», це була сімейна пара, вони на двох вивозили людей. І ми сіли в ту машину. Ми були на задньому сидінні, а спереду вона каже, що буде ще дівчина їхати. Я не знаю, як ми в ту машину влізли, бо сиділа я, троє дітей, собака лабрадор велика, ну, 2 роки, хам'як з клеткою і ще під ногами, ну, там якісь валізи, бо не все влізло там в багажник, бо була ще одна людина. Ми виїхали, за поїздку ми заплатили 11 тисяч гривень. Ну, це вже коли ми під'їжджали. Ми доїхали до Васильівки, і опять стоїть черга. Вона каже, треба надавати документи, бо ну, без там, розрішення ми не станемо в колону. Ну, хто їде, з чим їде, фотографували наші документи. От. І ми простояли 2 сутки. Ну, був закритий виїзд. Нас не випускали, бо теж там були якісь бої, або там, я не знаю що. Був дощ, антисанітарія повна, бо ну, весь час люди виїжджали, туалетів немає, якоїсь там їжі немає. Те, що привозили людям, ну, люди брали такі кошти, що, ну, я не знаю, якщо б ми не взяли з собою продуктів, ну, мене б навіть не хватило грошей, ну, от весь час просто годувати дітей. Бо така тарілочка з пюре стоїла 80 гривень, піражок стоїв 40 гривень, бутилка води стоїла 30 гривень. І ти стоїш, така спека, бо це був червень, середина літа, і ну, все, іде дощ, ти сидиш на тому сидінні, і ти не знаєш, в тебе затікли ноги, ти не можеш нікуди вийти, бо дуже багато людей, ну, там десь воєнні. Вони приїхали, подивилися, поїхали, до магазину нікого не пускають. Вони кажуть, ну, якщо ви хочете там, то ви нам даєте кошти, ми вас садимо в машину, вивозимо туди, потім привозимо і, ну, далі. Ну, я розуміла, що я не можу оставити дітей, сісти в машину к військовим, да, там, поїхати кудись, і ну, якби це небезпека. 2 сутки ми стояли і під дощем, і я ж кажу, що спали по черзі, бо ну, не було навіть просто де сісти. Це, ну, от ми на заправці стояли, вже під Васильівкою на заправці ми стояли. Вона була вся розтрощена, дуже багато було сміття, бо їхали і фури, і ну, нікого не випускали, і ці фури вигружали ці, ну, якби овочі, от все гниє, ці запахи, ця антисанітарія. Я дуже боялася, щоб ми ще щось, якусь кишечну інфекцію не підхватили, бо не було ніде руки помити. Ну, зовсім нічого такого не було. Нас випустили через 2 години, і коли почалися перші російські, це була ну, теж така напруга, бо ми не знали, що чекати. Повна машина дітей, ну, нам дуже пощастило, бо я ж кажу, що були дитячі рюкзачки, і в них лежали іграшки. І ну, бачимо, коли біля нас машину просто там були хлопці і дівчата, і просто речі ножем вскривали і висипали все на підлогу, до нас прийшли, почався обшук, відкрили перший рюкзак, другий, третій, ну, сумку там з консервацією, і він каже, та, у них там дитячі речі, і все, і бачено, він передав, і нас, ну, всі пости, ми дуже швидко приїхали, бо у нас ще впереді сиділа беременна дівчина з малою дитиною, то ну, може це ну, якусь там, я не знаю, може там
нам просто пощастило, що нас остановили, ну, быстро перевірили документи, відкрили багажник, закрили багажник, і ми поїхали далі. Ну, коли ми доїхали до нас, ну, я зрозуміла різницю, що таке дихати свіжим повітрям, ну, повітрям, коли ти вийшов, і ти не можеш надихатися цим воздухом, тобі хочеться плакати, тебе хочеться обійняти. Ну, ти розумієш, що тут свобода. Ти можеш вийти, ти можеш сісти, ти не бачиш тих людей з оружієм, котрі можуть тебе просто вбити за те, що ти не такий, як їм там щось показалося. І ти дійсно, ну, я не знаю, це емоції, вони просто непередаваємі. І ми їхали 9 годин до Запоріжжя, ми приїхали в 3 часа ночі. Ну, це все... закрита, світла немає. Підійшли перші військові, перевірили нас документи, потім підійшов волонтер, ну, теж нас записали. І ти заходиш в ці намети, і ти, ну, як би видихаєш. І в мене перший раз, от я ж говорю, в мене просто сталася істерика. Мене просто так от било, бо я розуміла, що, ну, ми змогли виїхати.